Зведений загін прикарпатських міліціонерів знову вирушив на Донеччину. У складі загону є троє коломийських правоохоронців. Чимало бійців уже по кілька разів їздили на схід, тому добре усвідомлюють відповідальність покладених на них обов'язків. Старші колеги налаштовують на службу у незвичних умовах новачків. Здравствуйте, товариші! Здравствуйте, здравствуйте! Прикарпатські правоохоронці, перебуваючи у службових відрядженнях в Маріуполі, щоразу підтверджували свій професіоналізм, отримували схвальні відгуки та подяки за добросовісну службу. Що так буде і цього разу, не сумнівається заступник начальника обласного управління, полковник міліції Руслан Воробйов, який дав настанови підлеглим перед виїздом. Ми сподіваємося на вас, що ви не підведете нас і будете тримати на достойному рівні високе звання прикарпатського правоохоронця. Командує зведеним загоном працівників міліції Івано-Франківщини уже вдруге полковник Олег Євченко. Руслан Воробйов побажав йому та підлеглим гідно впоратися з поставленими завданнями та щасливо повернутися на рідне Прикарпаття. Зведений загін повністю всім укомплектовані, формою забезпечені боєприпасами. Частина бійців їде в перший раз, це в основному працівники міськрайвідділів. Основна частина – це бійці батальйону міліції особливого призначення Івано-Франківськ, деякі з них їдуть уже і третій, і четвертий раз. Всі підготовлені, пройшли курси спеціальної підготовки на полігоні «Лисець» і готові до виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції. Окрім рідних, друзів та колег, провести правоохоронців прийшли і вихованці підшефної горницької школи-інтернату. Їхні сувеніри, подаровані від щирих дитячих сердець, будуть повсякчас нагадувати бійцям про рідну прикарпатську землю. Бажання, скажімо так, допомогти своїй державі прийняти якусь участь, бо надоїло дивитися, ну, так ніби хотілося б щось покращити в своєму житті, ну, і життя наших українців. За традицією, священники поблагословили відряджених та подарували кожному із них молитовники. А відтак прикарпатські правоохоронці вирушили на схід України.